21 травня відбудеться прем'єра документального фільму «Темна весна» Дмитра Січня у кінотеатрі «Прем'єра» торгового центру «Місто». Про фільм і на кого він розрахований, говоримо із автором. У мене є досвід. Я б працював військовим журналістом в зоні АТО з 14 по 18 рік. І зробив цей фільм, вже бачили мешканці і Коростеня, і країни наші, північ АТО. І коли цієї весни почалася активна фаза військової агресії Російської Федерації проти нашої країни, я відразу взяв камеру, фотоапарат і почав фіксувати військові злочини. Спочатку я працював на території міста Коростень, де були прильоти авіа та ракетні обстріли. Я туди відразу прибував, фіксував руйнування, брав свідчення у свідків цих подій. А потім я почав їздити по району. І відразу у нас є села, які були окуповані. Це от північний регіон Житомирської області, це Новорача, Рача, Грезі, Давидки та інші населені пункти. Як тільки їх звільнили, я на наступний день, через два, туди приїжджав і робив фіксування цих людей. Дивіться, там у фільмі, якщо зараз поїхати туди, там дуже вже багато людей повернулося. А от тільки-тільки, коли я туди приїжджав, там були безлюдні селища, там пусті вулиці, люди ще ховалися, там діти деякі, вони переховувалися у цих погрібах, і вони налякані до такої степені, що вони бояться навіть наших військових, просто людей зі зброєю. Ось. І я все це намагався, ті, хто йшов на контакт, зафіксувати, зафільмувати, тому що розумію, що це історичний документ, це документалістика, це необхідна річ. Тому що я тут стискаю у місті, люди зараз повернулися у місто, вони війна відійшла трошечки від нас, і знову мирне життя, все закипіло. Але поруч є села, які дійсно їм дісталося, і люди там вони перебувають в такому психічному стані, що вони це на все життя у них. І це необхідно це показати, донести до глядача, показати ці руйнування. Зараз, якщо поїдемо, то ті села, то там вже люди повернулися, там вже відбудовуються, десь ремонтні роботи, там мости вже відбудували. Дещо, тому виглядає дещо вже так, цивільно, да. Тоді це було просто жах. Те, що побачив, коли я там приїжджав, просто безлюдні села. Люди навіть боялися виходити, там не йшли на контакт. Тому ці факти, це перші враження, я намагався зафіксувати і показати у фільмі. На кого розрахований ваш документальний фільм? На широку аудиторію, там це можна дивитися дітям. Учора був передпоказ, були представники ГРАНО, влади. Як і північ АТО, я знімав, щоб можна було показувати у школах. Там немає ні лайки, ні понівечених тіл, ніяких таких жахів, які там я бачив, але я їх не фіксував. Це більш такі роздуми і спогади людей, які можна дивитися. Ми все одно повинні про це говорити. Як многострадальна нація євреїв, вони постійно про Холокост нагадують. То ми повинні постійно про Бучу, про Гостомель. І у нас є своя Буча, є свої Гостомелі, це Рача, Новорача, Давидки. Там ті ж самі злочини відбувалися. І це громада міста повинна, і району, та й країни повинна знати про ці злочини. І я намагався так це зробити, більше так. Згладів вугли, як кажуть. Тобто це можна дивитися дітям, я не знаю, від 10 років вони все зрозуміють. Там нема нічого такого, що на психіку якось повлияє. Де буде відбуватися презентація? І в який час? І чи буде вона платна, безкоштовна? Ми домовилися учора, нам допомогли. Буде презентація у кінотеатрі, місцевому кінотеатрі в торговому центрі «Місто», в кінотеатрі «Прем'єра». Це буде відбуватися 21 травня на 16:30. Вход безкоштовний, але ми ще плануємо на День міста зробити фотовиставку. Я, окрім відеофіксації, робив фото
робив фото. І плануємо зробити фотовиставку, фоторобіт, і на це ми будемо збирати як кошти. Тому, якщо хто хоче, там, ну, не знаю, ми як там придумаємо, буде якийсь там взнос добровільний. Приходьте на перегляд фільму у 21 травня, це буде у суботу, 16:30. Приходьте у торговий центр «Місто», кінотеатр «Прем'єра» на перегляд фільму «Темна весна». Отже, 21 травня о 16:30 у кінотеатрі «Прем'єра» відбудеться прем'єра документального фільму «Темна весна» Дмитра Січня.